Це, скоріш за все, ратуша. І ось ми проїжджаємо оцих от прекрасних волохатих корівок. Забно французьке, все решта німецьке. Це от міський замок і міст, який я проходив, мабуть, сотні разів. Річка Ільм. Тут от Настя, яка щось морає. Оце от парк. Називається парк Андер Ільм. Ось ми їдемо по Ільмтальвек. Це долина річки Ільму. Називається цей шлях. Їдемо ми в Бад Бернку. Так? Настя? І ось ми проїжджаємо оцих от прекрасних волохатих корівок, які тут пасуться. Чи батьків, не знаю. Хоча тут, напевно, і ті, і інші. Ось такі от прекрасні поля позаду. Тут були соняшники, але зараз вони вже всі похилились. Пора їх пройшла, а тут от купа дерев, це, мабуть, горобина. Ось тут по дорозі є такі стенди з різними з різною інформацією. А тут з цієї сторони є карта теж з різноманітною інформацією про те, куди можна поїхати. От ми під'їхали до Feininger-Turm. Така нестандартна вежа. От тут інформація про Файнінгера. Це був такий живописець, художник, який жив з 913 до 937 року тут біля Ваймара, подорожував і надихався тим, що навколо Ваймару. Ось така от вежа. Баугаус, всі діла. Стандартні знання німців російської мови. Містечко Ютен. Це місцева церква. От, зараз ми тут об'їдемо навколо. Подивимося, що тут є цікавого. Якщо тут таке є. Такі от маленькі гарні вулички. Дуже по-німецьки. І от це ми зараз об'їхали церкву. Ось така одна невеличка церква. Всюди тут росте горобина. А наш шлях лежить далі. Туди, по цьому малесенькому мостику. Ну і звичайно, як і в всіх інших містах, імена полеглих у Другій світовій. Ми піднімались по дуже крутому підйому, його вже, правда, не видно. От тут є такий кемпінг-пляц Im Grünen. І от коротка якась історія про цей Ютенний Бухфарт, який ми будемо проїжджати. Це ми в Бухфарті тепер. В Бухфарті є ось такий от прикольний місточок. Це церква, яку було видно зверху. Тут такий потічок невеличкий. Ось такий от він Бухфарт. Дуже часто зустрічаються ось такі от всякі стояночки по дорозі.
От тут насправді навіть якісь були доступні Фюринген, тобто тури по лісі, але останній був в серпні. І тут такий гарний віршик про те, як треба з собою все своє лайно забирати, коли в лісі потусувався. Бад-Берка – це невеличке містечко, яке знаходиться за 12 км на південь від Ваймера. Має населення всього лише 7,5 тисяч людей. Вперше про Бад-Берку згадується в 1119 році. Є письмові згадки про це. Бад-Берка означає як місто беріз на воді, звідси походить власне і назва Бад-Берки. Також Гете працював в Бад-Берці, він фінансово підтримував і консультував місто при побудові курортних закладів. І у 1887 році Бад-Берка була підключена до залізничної мережі з містом Ваймар і Бланкенгейм. Нарешті ми в Бад-Берці, в якомусь парку, Курпарк. І зараз туди підемо прокатаємося. Це ми в Курпарку. Тут жінка з великими грудьми, дуже модні лавочки кам'яні і якийсь великий будинок позаду. Це здається, що Кудрейгаус. Ну, зараз ми подивимося. Продовження туру Бад-Беркою. Тут вже друга гола жінка. Гарні квіти тут, клумбочки. В такому фонтанчику ми набрали воду. І тут є аналіз цієї води. І вона володіє майже всією таблицею Менделєєва. Супер допомагає від метеоризму, все що хочеш. Гюте, звичайно ж тут. І от зараз ми будемо заходити всередину. О, тут можна ходити. Зараз. Якісь штуки непонятні. Ось тут така коротка інформація, що треба розігрітись перед тим, як використовувати цей от міні-басейник з водою, бо тому що температура води 12 градусів. І от тут ще є така клумба з різними видами спецій, приправ. Що хочете. Розмарин, мінце, забув буде українською. Готелька Paulinen-Turm – це 26-метрова оглядова вежа, яка височіє як орієнтир на Адельсберзі над Бад-Беркою, названа на честь Пауліни Загзен-Ваймер-Айзенахської. З платформи відкривається вид на сільську місцевість Тюрингії. Вежа заввишки 26 метрів та була побудована у 1884 році та має 143 сходинки, але ваші старання точно будуть варті того. Вид відкривається просто неймовірний. Герб Бад-Берки доволі нестандартний, з золотою пальмою, зеленим листям і горами, які височать позаду. І зображення такого герба існують на відбитках печатки уже з 1674 року. Немає якоїсь особливої інформації про походження та значення герба міста Бад-Берки, лише знання про символічну силу пальми. А саме в 17 столітті їй приписували родючість, культуру та процвітання. Ось така от Бад-Берка, багато качок. Це протестантська церква. Ось ми під'їхали до центру Бад-Берки. Це, скоріш за все, ратуша. Тут, як і всюди, пам'ятник полеглим або в Першій, або в Другій, але в даному випадку в Першій світовій війні. І тут церква і настяг. Ось і центр міста Бад-Берки. Якщо спуститись трішки нижче, то можна буде побачити ратушу. Ось вона. А це от міста побратими Бад-Берки. От польське є, Забно французьке, все решта німецьке. Прапор України, він
І тут, в Бадберці, на міській раді, ось так виглядає сам центр міста. Тут, правда, все вже котра зараз година. Зараз 7 година і вже все закрито майже. Крім оцього одного ресторанчика. Будівля збудована, до речі, в 1794-му. А ось так ми їдемо з Бадберки, вирішили поїхати поїздом додому, до Ваймару. Їдемо майже самі, тільки якась ще одна людина є. Їхати довго, бо тому що зупиняється майже в кожному селі поїзд. От так от. Так, до речі, поїзди виглядають. От, тут для сміття є місце. Їздити треба в масці. От я в масці сиджу. Ми проїжджаємо Нору. Це відео для тебе, Оксана. Пам'ятаєш ці от поля? Тут Настя. І от ми фотошут робили. І потім там на велику ще в ту сторону їхали. Ми зараз їдемо з Бадберки. На цьому малесенькому поїздику.